Знаєте, що найбільше дратує в роботі над проєктами? Коли команда каже, ми майже закінчили. І що ви маєте робити з цим майже? Це для кожного означає щось зовсім інше. Комусь 80%, а комусь 37%. І саме з цього хаосу і з'явилася і розвинулася методика Earned Value Management, або просто EVM, тобто управління заробленою вартістю. Це спосіб не гадати на кавовій гущі, а точно знати, встигаємо ми чи відстаємо, вкладаємося ми у гроші чи вже ні. І саме цю методику ми розглянемо в сьогоднішньому відео. Поїхали! Навіщо це потрібно проєктному менеджеру? Ну, якщо коротко, то EVM дасть вам чесну картинку. Кожний проєктний менеджер стикався з ситуацією, коли всі щось роблять, всі зайняті, а результат виглядає гірше, ніж ви очікували. EVM дозволяє побачити три прості речі. Скільки ми планували зробити, скільки зробили насправді і скільки вже витратили на це все грошей. Коли ці три числа стоять поряд, то досить легко побачити, чи все у вас під контролем, чи ваш проєкт повільно сповзає у прірву. Які є три основні показники в цій методиці? Зараз трошки термінів, але максимально зрозуміло. Перший – це є Planned Value, планована вартість, так, PV. Скільки ми планували виконати на момент проведення цього аналізу. Наприклад, якщо ви керуєте створенням навчальної платформи і у вас є список з 30 функцій, за планом до цього моменту мали бути готові 10, ці 10 функцій і є Planned Value, PV. Другий термін – це Earned Value, зароблена вартість, або EV, це ваш фактичний прогрес. Ви планували 10 функцій, з них ви реалізували 7, отже ваш EV – 7. І ще є такий термін, як Actual Cost, AC, скільки ви реально вже витратили коштів. Інший приклад, уявімо собі, ви робите якийсь онлайн-курс, і у вас є бюджет 5000 євро. Проєкт розбитий на певні етапи, сценарій, зйомка, монтаж. І на середині проєкту в плані у вас написано, що на цей момент має бути готово 50% роботи. Це ваше Planned Value. По факту у вас готово 35%. Це ваше Earned Value. Тобто замість половини курсу на той час, коли було заплановано, у вас всього лише третина. Це вже перший показник, що план і реальність роз'їхалися. А витрати на цей момент 3000 євро. Так, пам'ятаємо, бюджет був 5, ми мали бути на середині проєкту, і ми зараз маємо всього 30%, а витратили вже 3000 євро. Тут видно, що ми і відстаємо, і більше витрачаємо, ніж отримуємо прогресу. Так? Отже, базові показники ми розглянули. А ще у нас є два індекси, які дають відповідь на два головних питання. Що у нас з часом і що у нас з грошима, так, як вони поводяться, скажімо, у нас в нашому проєкті. Перший індекс – це є SPI – Schedule Performance Index. Як це поводить наш графік? SPI дорівнює EV поділено на PV. Якщо він менше одиниці, то ми відстаємо від плану, якщо він більше одиниці, то ми працюємо швидше від плану. У нашому прикладі, де було плановано 10 функцій, а зроблено 7, SPI дорівнює 7 на 10 – 0,7. Отже, ми працюємо лише на 70% від потрібної швидкості. CPI – це Cost Performance Index, дорівнює EV Earned Value поділено на AC Actual Cost. Якщо результат менше одиниці, ми витрачаємо більше, ніж потрібно. Якщо результат більше одиниці, то ми працюємо ефективно. У нашому прикладі, де 35% від бюджету, це мало би бути 1750 євро. Отже, наш CPI, бо ми насправді витратили 3000, ми пам'ятаємо, тобто ми робимо що? Ми ділимо 1750 на 3000. Це дорівнює 0,58. Тобто кожний євро прогресу нам обходиться майже у 2 євро витрат. Як це розуміти? Так, як ми вже й проговорили. Якщо SPI, Schedule Performance Index, менше одиниці, то ми не встигаємо, а якщо CPI, Cost Performance Index, теж менше одиниці, то ми переплачуємо. І таким чином ми бачимо, що ми в нашому проєкті маємо реальну проблему. Тому що при SPI 0,7 означає, що якщо ми збережемо поточний темп роботи, то наш проєкт буде завершено пізніше приблизно на третину часу. А CPI 0,58 означає, що ми працюємо приблизно в 1,5 рази дорожче, ніж було закладено на початку. І, скоріш за все, в бюджет ми не вкладемось, якщо ми зараз кардинально щось не змінимо.
І саме це є мова цифр, яку дуже швидко і легко розуміє ваше керівництво. І ви представляєте свій проєкт дуже професійно. Крім того, є такий термін, як прогноз кінцевої вартості. Estimate at completion. Так, це є наше наступне природне запитання. Скільки ж насправді коштуватиме проєкт, якщо все залишиться так, як є? Так, якщо ми не будемо вносити ніяких корективів і залишимося при наших цифрах. Саме для цього використовуємо Estimate at completion, прогнозована вартість під час завершення проєкту. Є кілька варіантів того, як його рахувати, в залежності від поведінки проєкту і від інформації, яка вам доступна. Зараз візьмемо найпоширеніший і найзрозуміліший варіант. Тут така формула EAC, Estimate at Completion, дорівнює BAC, Budget at Completion, поділено на CPI, на Cost Performance Index. EAC, так, це Estimate at Completion, ми вже сказали. BAC – це є Budget at Completion, це ваш початковий, запланований, закладений бюджет. І CPI – це є Cost Performance Index. В нашому прикладі Budget at Completion, ми казали, 5 тисяч євро було закладено в проєкт. CPI у нас 0,58, значить, якщо ми 5 тисяч євро поділимо на 0,58, отримаємо Estimated Completion 8600. Так? Тобто ми замість 5 тисяч перевищимо і отримаємо на виході 8600. Якщо ми в цей момент нічого не змінимо, не внесемо корективи, то проєкт вийде майже удвічі дорожчим. І краще це знати зараз і встигнути вжити якихось певних заходів. Уявімо таку ситуацію. Ви керуєте створенням мобільного застосунку. Ваш бюджет 20 тисяч євро. І план на другий тиждень вашої роботи має бути готовий дизайн і розпочатися програмування. Це буде 50% роботи. Отже, ваше planned value 50% і це дорівнює 10 тисяч євро у вартості. Який у вас є факт? Дизайн готовий на 70%, а програмування ще навіть і не починалося. Отже, разом ви маєте 30% від прогресу. Earned value дорівнює 6 тисяч євро. Які у вас є витрати? Actual cost у вашому проєкті на цей момент уже 8 тисяч євро. Що ми з цим будемо всім робити? Ми всі ці циферки зараз з вами порахуємо. Отже, порахуємо спочатку наш графік. Schedule Performance Index дорівнює 30 поділено на 50, 0,6, ми дуже суттєво відстаємо. А CPI, Cost Performance Index, дорівнює 6 тисяч поділено на 8 тисяч, 0,75, отже, ми витрачаємо більше, ніж потрібно. Який у нас прогноз? Так, якщо ми нічого не змінимо, то Estimated Completion дорівнює 20 тисяч, наш закладений бюджет, поділено на 0,75 на CPI, це дорівнює 26 тисяч євро. Тобто, застосунок, який мав би коштувати 20 тисяч, зараз, згідно з нашим прогнозом, обійдеться у 26. І добре, що ви це все бачите ще на старті, а не в момент, коли вже у вас гроші закінчилися і ви шукаєте по кишенях. Що робити проєктному менеджеру у таких випадках, коли ви бачите, що у вас є якісь відхилення, що у вас щось не грає, проєкт затримується? Коли ваш EVM показує, що все йде не туди, куди треба, це, звичайно, не добре, але це не трагедія, для того ви це і робите. Це сигнал для вас, сигнал для ваших спонсорів, для вашого керівництва, тому що ви маєте вже цифри, на які ви можете покластися. І далі усе просто. Ви дивитесь на ваш критичний шлях, пам'ятаємо, це активності, від яких залежить тривалість вашого всього проєкту. Дивитеся, де гальмує команда, вносите корективи у план і пояснюєте замовнику ситуацію. Не на «мені здається», «я так собі думаю», а на основі реальних цифр, фактів і даних. Це і є найкращий спосіб уникнути конфліктів і подавати ваш проєкт професійним чином. Отже, EVM, Earned Value Management, це не про математику, або не стільки про математику. Ви бачите, формули досить прості, і, в принципі, там нічого складного нема. До речі, на іспиті PMP можна користуватися калькулятором, так що за це не хвилюйтесь. Головне для вас мати розуміння, що ці формули дають, і вони важливі не лише для іспиту, але й для ваших реальних проєктів, як ми бачили зараз на цих прикладах. Але і на іспиті, звичайно, вони складають досить важливу частину, по цьому завжди є запитання. Тому EVM –
це спосіб побачити реальну картину вашого проєкту. Чи ми встигаємо, чи ми ефективно витрачаємо наші гроші і куди все це рухається насправді. А у наступному відео ми розберемо з вами, як передбачити майбутнє проєкту. Скільки ще потрібно грошей, чи реально його врятувати, і яку швидкість треба набрати, аби повернутися у дедлайн. Це буде EVM плюс з зірочкою. Це саме ті інструменти, які відрізняють проєктного менеджера, який гасить просто пожежі, від проєктного менеджера, який вміє їх попередити і їм запобігти. Я сподіваюся, вам було цікаво і сподобалося це відео. Чекайте з нетерпінням на другу частину, тому що там буде ще цікавіше. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Я сподіваюся,